Кілька днів в чарівному містечку Каш минули, і нам час їхати далі до міста Демре. Наступні кілька десятків кілометрів проляжуть гірською місцевістю і врешті знову виведуть нас до моря, де ми потрапимо в одне з найказковіших місць в цій подорожі. Коли ми в'їжджали в місто Каш, то ми, власне, з'їхали з цієї траси і поїхали в долинку. Але тепер, коли виїжджаємо, повернулися горою. Тобто знову виїхали на цю трасу. Капець, які тут гори. Ну, воно то дуже красиво все. Дякую, Марко. Гори, море, класна погода, але йо-моє, тяжко! Часто явище в Каші, парківки просто на дахах будинків, оскільки корисної території в місті дуже мало і всі використовують кожен квадратний метр як можна. Мені здається, що це найважчий наш підйом за всю цю мандрівку. І каже Володя, що попереду таких ще 8 кілометрів. Весело. Я вже не годна. Ми, може, проїхали від Кашу пів кілометра. Чи, може, кілометр, але як це важко. Güle Каш! Коротше, треба утеплятися трошки, бо ми тут піднялися від моря в гори. 500 метрів набрали висоти. Попереду бачу сніг в горах на вершинах. Ну і відповідно зрозуміло було, чому там трошки нижче вітер дуйне, стає так. Ну і ще повірю на слові, бо Володя каже, що 500 метрів над рівнем моря при морю – це суттєвіше і крутіше, ніж 1000 метрів в якихось там Карпатах, наприклад. Не знаю, я не перевіряла, суттєвіше, не суттєвіше. Хай буде так, повірю. Так, я вже теплі шкарпетки вдягла. Фух. Недавно їхала на короткий рукав, зараз ось кофточка, вітрівочка. Маркіясик, вдягайся. Земна? Ні. Шукаю рукавиці, які я купив в Ізмірі ще, уявляєте? Я вже собі вдягла рукавиці, теж купила в Ізмірі, бо тоді було холодно. І ось зараз знов ми їх вдягнули. Купив в Ізмірі, бо була хороша знижка, ну і непогані такі рукавички. Але весь цей час їхав і думаю, нащо мені ті рукавиці? Пролежали всю дорогу в сумці, а зараз відчуваю, що не даремно. Грандіозна засніжена вершина, навіть не одна, ліворуч від нас. А ми, як бачите, вдягнулись, а на спусках таки добряче пробирає морозний вітер. До речі, за прогнозом цієї ночі має бути 0 градусів в цих краях. Тому ми зараз намагатимемось встигнути проїхати до моря. Там буде значно тепліше. Це ми звернули з траси на таку другорядну дорогу, яка піде трохи горами, трохи селами, трохи дикими місцями. Але тут ще досі в нас підйом. Ще 1,5 кілометри до останнього перевалу. І далі буде переважно спуск. Хочу сказати пару слів про світловий день. Це велика зміна за ці 1,5 місяці, тому що ще 1,5 місяці тому, в грудні, на початку грудня, і там до кінця грудня сонце сідало приблизно о 17:45-50. Зараз сонце сідає о 18:15, десь так.
І якщо б 1,5 місяці тому ми були в такій глухомані, зараз на годиннику 5:30, то ми вже б непокоїлися, де будемо ночувати. Довкола нас просто ліс, гори і явно тут кабани живуть. Але оскільки в нас день довший, на півгодини став, то ми ще можемо рухатися хвилин 50 годину і точно доїдемо туди в село, там попереду 2 села. Вовчику, в тебе пара з рота йде. Це означає, що тут, знаєте, скільки градусів зараз? А ну я подивлюсь, скільки градусів тепла. Зимно. Тут стало зимно. 8 градусів пише. І пише, що дощ, але дощу нема. І пише, що вночі буде -2. Ха-ха-ха-ха. Ну, біля моря не має бути так холодно, як тут в горах. Сук, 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 як кажуть турки, тому ми так закуталися, як круті чуваки. Але знаєте, чого я така щаслива? Бо позаду мій улюблений знак. Я мушу його піти обійняти. Попереду. Ой, попереду. Ну, позаду мене, але ми їдемо туди, так. А який з двох ти маєш на увазі? Оцей спуск. Ого, зараз дуже чітко видно, який там випав сніг в останні дні. Приїжджаємо на шляху пару сіл, це одне із них. Глухомань, Глухоманська. Але тут основна справа, якою вони займаються, це теплична справа, вирощування зеленинки і всього такого. Бо дуже багато теплиць. Останні кілометри цього дня ми їхали в темряві, оскільки хотіли все ж ночувати біля моря і врешті таки дісталися села на березі. В мечеті нікого не було, Володя пішов питати, можливо, там біля неї ставити. І ні в кого на вулиці не було. Потім там на пляжі було одне місце непогане. Володя зайшов в ресторан, каже, можна тут намет поставити. Вона каже, ось тут є кемпінг, 50 турецьких лір. Ну, але ми сьогодні не планували платити за житло. До Демре взагалі не планували. То глянули на Maps.me і там писало, що за кілометр є фрі-кемп. Ось що ми тут нарили. Та наче нормально. Ага. Тільки, що тут, не порито? Кабанів Ні. нема? Кабанів, та наче не видно. Поки що їх не видно там. Єдина проблемка зараз от сюди спустити всю нашу велотехніку. Ну, перенесемо, коротше. І ще довкола нас гори. А тут десь античні розкопки теж недалеко. І ви подивіться, яке небо. Не знаю, чи камера це вловить. Ну, я ліхтариком на них посвічу. Визначилися з місцем в цій галявинці. Ось Володя вже кладе намет. Погода каже, що зараз 8 градусів. Доволі комфортно, в принципі. Ми вчора через оце все спускали наші велики і трейлери, а насправді, якщо далі пройтися, то там є нормальний заїзд, ну, але це ми вже виявили сьогодні вранці. І так само вранці виявили, що це дуже затишна і красива галявинка. Ніякі кабани вночі до нас не приходили, на щастя. Спали ми спокійно, єдине, що трохи було прохолодно. Думаю, що 0 або навіть -1 був. І зараз 2 чи 3 градуси, то так трошки зябкувато. Але прикольне таке місце серед природи, а там в долині ж така бухточка. За 200 метрів звідси на мапі вказано джерело. Я взяв бутлю, піду наберу води.
Ага, ось воно. Опа, а води немає. Що цікаво, лічильник є, а водички нема. Краса тут неймовірна виявляється. Вчора ввечері ми цього всього не бачили, бо було темно. Ого! Марко літає, як літак. Діставай капчики свої, Марко. Добре, шукаю. Та вони десь там були, вон. Не. Вон. Ага. А оскільки води немає, це означає, що на почистити зуби, вмитися вода є, але їсти варити нема. Там на мапі пише, що внизу, там де розкопки в цьому колесі, ну, там в долині, є якісь кафешки, то я сподіваюся, що ми там поїмо. Якщо ні, то вже в цьому в центрі цього поселення. Там точно вчора ми бачили купу всього. Цього ранку ми прямуємо на півострів поблизу. Саме там заховане від світу красиве місце з залишками давніх лікійських поселень, що називається Кекова. Як туристична локація, ця місцина стала відомою відносно недавно, та й то переважно серед любителів дайвінгу, адже тут особливо прозора вода серед мальовничих скелястих берегів. До того ж, на дні легко можна натрапити на античні будівлі, затопленого внаслідок землетрусу міста майже 2000 років тому. Зараз тут є маленьке село, яке складають переважно домашні пансіони та ресторани. Дороги до самого поселення немає, лише кам'яниста стежка. Тож ми вирішили залишити наші велосипеди на корабельній верфі, яка розташована на березі затоки. We want to go to the... Can we leave bicycle here? Yes? Yes. And we will walk and then we'll take, yeah? Teşekkürler. No problem. Oh, hello, Bambino. Oh, is it cold, Bambino? Yes, yes, yes. Ага. Супер. Teşekkürler. Where do you go? Islands? Yes, island and another on the beach, another beach. You got another beach, schlafen, eating, barbecue. Ага. Чоловік каже, що ремонтує цей корабель для того, щоб робити тури. Ну, я так розумію, що він вже робив на туристичні тури на цьому кораблі. Зараз він просто потребує ремонту. І через 2,5 місяці він планує спускати його на воду. А зараз він на цьому кораблі просто живе. Стародавнє кладовище тут знаходиться. Могили нагадують радше просто покладені камінчики. Ось лише така кам'яна стежка веде туди. І я не уявляю, як туди доставляють їжу, продукти. Я думаю, швидше за все по морю з того боку. Це частина лікійської стежки. Ага. Ми зараз йдемо по лікійській стежці. Місцина, де явно в сезон дуже багато всього, кафешки, я думаю, відкриті. Зараз все зачинено. Порожньо. Жодної людини нема навіть, щоб спитати, де можна поїсти. Ого, як тут прикольно. Все таке малесеньке, компактне. Я собі уявляю, що тут влітку чи в сезон, коли багато іноземців. О, я вже бачу ту кристалічну чисту воду.
Where we can eat? Nerede? Yemek? Breakfast. You have? No? Відчувається, що ми тут дуже випадкові. Відвідувачі нас не чекали. Але меню для нас знайшлося і сказали, що зараз щось приготують. It's 45. Okay. And what do you have? Coffee? Yeah, we have Turkish coffee. Turkish coffee we have, yeah. Ти хочеш туркіш кофі чи чай? Ціни в таких малесеньких, глибоких місцинах туристичних, звісно, вдвічі вище, ніж в тому ж Каші чи Фетхіє. Але чоловік так старається, нам скатертинку застелив, все приніс, все так робить мімімішно. Ну і ми тут в раю, подивіться, довкола нас така краса. Ну, заплатимо ми не 35 турецьких лір за сніданок, як це було в готелі в Каші, а 80. Ну, сьогодні так. А вони по-різному беруться. Можна ще й ось так от. Роздуми про те, як вони сюди доставляють їжу. Я кажу, що вони через оту гору заносять, ну бо там така кам'яна ця стежка, якою ми йшли. Володя каже, у них же ж є моторні човни. Точно, у них транспорт, моторні човни. Тобто вони їздять на материк туди, на цих човнах до якогось більшого міста. Закупляються і привозять сюди, ну і тому дорожчі ціни. Але я подумала собі, от я би в такому місці хотіла сидіти і кожен день писати книги. Море хлюпоче, такий спокій, взагалі людей нема, тиша така. Ой, човен пливе. Ой, хтось поїхав на закупки. Люди закупляються там, де ми стартували. Та? У Змірі? Цікава версія. Але ти бачив моторний човен щойно поплив? Я думаю, що він поїхав закупляти продукти. Як ти думаєш? Ні, він поплив туди, куди ми їхали на старт телескопок. А, там, де ми залишились, там, де ми вчора ввечері були. Ні. Але ти спав, ти це не міг бачити. Там, де ми залишили велики? Так. Ні, там, де ми залишили велики, воно вон там за горою. А місто, де ми вчора ввечері було, воно десь вон там. О, я сіла на цю штуку. Тут моє. Ти будеш тут? Ну, давай, я. Няма-няма. Добре, мені ось це і ось це. Хочеться яйко брати, так? Так, це яйко і те яйко. Давай. Те і те. Так. Ми замовили на сніданок брекфаст і окремо омлет. Турецькі сніданки надзвичайно різноманітні, надзвичайно смачні, але водночас вони геть далекі від роздільного харчування, тому що тут вони приносять там м'ясо, сири, яйця, овочі і солодощі, і горіхи, і хліба багато, і масло. Ну, тобто такий пишний сніданок, оскільки ми віддаємо перевагу повноцінним сніданкам на якийсь там перекус, то це доволі прикольно для нас всіх. І ось ми взяли один сніданок на всіх і один омлет, і цим всі троє, в принципі, добряче поснідали, добряче наїлися. Не знаю, як Володя, бо він нас любить багато поїсти, хоч він і худенький, але найбільше їсть з усіх нас. Чи він наївся, чи ні, не знаю, але коли він почув, що ми беремо один сніданок і один омлет, то дуже засумував.
Не знаю, як зараз, після того, коли він це все з'їв. Що, Володь, розкажеш, як тобі зараз? Ну, насправді, хоч це і фактично є один сніданок на всіх нас, але зазвичай турки дають його щедро, і тут всього багато. Хоч все маленьке, кожна тарілочка невеличка, але коли підсумувати все разом, то виходить просто достатньо. В людей росте цибулька. До речі, всюди чай, ціни на чай коливаються від 1,5 ліри до 4, залежно де. Тут він коштує аж 10 турецьких лір. Але ми все одно його замовили. Наш гаманець трошки схуднув, бо це був поки що найдорожчий сніданок в цій нашій мандрівці – 165 лір. Ну, але, напевно, не найдорожчий в житті. Он там в небі летить літак, а це весло щоб хребсти. Кікова вважається одним з культових місць для дайвінгу тут в Туреччині. І от як ви бачите, тут прямо на причалі, прямо біля ресторану, біля столів весла можна побачити, різні трубки для дайвінгу і всі інші аксесуари. Там далі є різні каяки і всі спорядження для пірнання, для плавання. 1, 2. Зараз 2. 3, 4, 5, 6, 7. Їх 7. Що це? 7 каяків. Ага, прикольно. Я б хотіла на них поплавати. Я теж. А ти бачиш, що тут таке все мокре? Знаєш, чого воно? Бо тут припливи. Правильно. А що ти таке несеш на плечі? Свою вудочку. Вудочку? Так. Що лапаєш? Та от хочу рибу злапати. І що лапаєшся? Та я трішечки залачила, але вона не злапалась. О, дзеркало. Хто не подивився вранці на себе в дзеркало, можете подивитися. Вранці в нас же дзеркала не було в наметі. То тепер подивилися. Я не розумію. Вони тут живуть все життя. Таке все міні-міні-міні, малюсіньке, красиве. Сюди нам. О, тут навіть майданчик є в цьому малесенькому закутку. Майданчик, Марик. Enjoy your time. Це, до речі, в Туреччині дуже поширене явище. Всюди, де можна, ставлять майданчики. Кайфово. Цей ще дерев'яний. О, так я тут теж можу погойдатися. Клас. Гайда-да? А, ти на цьому. Я хотіла на ньому. Юху! Ой. Це треба лягти всередину. Це особливо красиве місце. Серед води знаходиться одна із давніх лікійських гробниць. І довкола теж багато скель, каміння.
вас підвести на космічному літаку або на ракеті. Куди? В космос. А. Ти ж хочеш в космос. Ось за стежкою. Нам туди чи туди? Прямо чи наліво? І все воно якесь таке маленьке, тайне, як кажуть британці. Тобто, щоб погуляти по цьому селу, вам треба по-любому проходити крізь чиїсь двори, біля чиїхось хат. Гейгенлер. О, дивися, там житло прямо на гробницях. І що? Не здивуюсь, якщо цей пансіонат називається Гробниця. Там можна дуже цікаво поспати. А головним історичним об'єктом Кекови є візантійська фортеця на високій горі. Should we put here? Teşekkürler. Вхід в цю фортецю коштує 14 турецьких лір з дорослого. Ось в мене 2 квиточки по 14 і 1 безкоштовний квиток – це для дитини, для Марка. Йому 4 роки і 9 місяців. Ось там ми зранку піднімалися на цю гору. Там наш велик. Але тут рай. До гори йдуть сходи. Йдемо туди, подивимося, як ж буде красиво з гори, але вже навіть тут надзвичайно красиво. Вон там якийсь човен пливе, чи катер, я думаю, що це туристичний. І ще мені дуже цікаво спостерігати зараз за цими шматками острівців, які розділила вода, але мені здається, колись то все було суша, воно все було вкупі. Зараз воно так поділилося, і тут є доступ до відкритого моря, в цю затоку. Боже, як тут красиво! В цьому місці складається враження, що нічого не існує в світі, тільки це місце. Тому що, як ви розумієте, дорога до
самого села вже є тупиковою, якщо подивитись на мапі. А дорога сюди ще є більш тупиковою, тому що вона заходить на цей півострів і далі нічого немає. І от зараз, щоб вибратися з цього нічого, ми будемо повертатися тим же шляхом. Це десь кілометрів 7, щоб потім виїхати на ту дорогу, де вчора ми звернули, і прямувати в бік Демре. Доволі жорсткий клімат почався в цих краях. Дуже холодно в тіні, просто мороз. Пальці замерзають, треба рукавиці брати. І спекотно на сонці. А найгірше те, що постійно в дорозі доводиться переодягатись на цих спусках і підйомах, тому що піднімаючись ми так впріваємо шалено, а потім, коли спускаємось, холодний такий вітер, що треба обов'язково вдягнутись, бо інакше продує. І коли ви мокрі, пітні, то це може бути проблемкою. От зараз я вдягнув лише вітрівку, тому що спекотно, в лапках спекотно. Насправді рукам холодно, але тіло впріває на такому підйомі. А ось тут починається спуск, і я дістаю теплу куртку, пуховик, а іноді ще й кофту можу одягати, тому що зараз почнеться суперморозне обдування. Як там, нормально? Ага, і найголовніше – рукавички для моїх пальчиків. Знову підйомчик, і я знову у вітрівці без рукавичок. Ось така краса на під'їзді до Демре. Вау! До міста Демре ми доїжджаємо знову в темряві. Після довгих пошуків нарешті знаходимо місце для намета на його околиці.